Вітаю, друзі! Сьогодні 8 серпня і сьогодні ми з Джері вирішили піти дивитися, яка ситуація з грибами на схилах полонини. Знаходимося на схилах полонини. От якраз починаємо підніматися. Зараз уже 9:50. Трошки пізно вирушили. Трошки були зранку справи. Однак зараз трошки маючи вільного часу, підемо перевіримо, яка ситуація тут із грибами. На схили полонини вже досить давно не ходили. На схилах Смерека, гори Смерек, то та сусідня гора, ота по самій вершині попереднього разу ходили. Там вже почали появлятися перші смерекові лісові гриби. От яка ситуація тут із грибами. Давайте перевіримо. Ну що ж, поки що першої знахідки іще немає. Ну, однак вирішив був зазняти самий процес, як ми піднімаємося на схили. Ну і показати відповідно природу. От є сіро-рожевий мухомор, їстівний гриб, він нам першим попадається, але його ми поки що не беремо. Будемо старатися знайти білих грибочків. Що ж, буде щось цікаве, будемо вам показувати. Знову нам попадаються от такі сироїшки, вони поїджені. Ну, цю може перевіримо. Ця може трошки в кращому стані виявитися. Нога хробачлива. Шапка ніби, може і непогана. Тут є така ще молодесенька росте. Що ж, ризикну взяти. Насправді грибів білих масово ще може і не бути. Чомусь я не дуже впевнений, що буде масова знахідка. Взяв таку корзинку. Попереднього разу назбирали близько 2 кілограмів. І ходили досить у тривалу таку прогулянку. Тривалу у часі і у відстані. А сьогодні я міркую трошки коротший маршрут. Так далеко не будемо ходити на такій далекій відстані. І, відповідно, прогулянка мала би бути трошки коротша в часі. Однак, хто знає, як вийде, будемо бачити. Джері радий, Джері бігає. Попереднього разу він з нами не був. Залишили його, були вдома. А тепер, думаю, нехай йде, хай розминає лапочки. Так, такі грибочки. Не знаю, як вони називаються. Поруч лисичка. Лисичку забираємо. Лисичка гарна, молоденька. Такі любимо збирати. Тут люблять рости білі гриби, лісові. От, заодно можна перевірити, чи не з'явився вже тут який грибочок. Ну, поки що нічого не бачимо. От знову сироїшка, бачу, є. Теж, до речі, молоденька. О, але ж теж нога хробачлива. Шапка, як бачите, чиста. Шапочку, звичайно, забираємо. Ну що ж, білого гриба поки що не бачимо. Але будемо пробувати шукати. Можливо, повезе і знайдемо. Друзі, я аж зрадів, думаю, нарешті. Але ні, тут підійшов ближче, а то сіро-рожеві мури-мухи отакі молоденькі виросли. Хай ростуть, їх залишаємо, йдемо далі. На цій грибниці поки що нічого немає. Будемо дивитися на інші. Ну, далеко не на кожній грибниці після отої спеки і ще земля повністю не віджила, потихоньку оживає. Гриби ще не на кожній грибниці є. Але потихоньку треба шукати і щось буде.
Йдемо далі. І знову у нас чергова знахідка. Ось така тут є сироїжка. Така красуня. Дуже гарна. І як бачимо, нога тут ніби чистенька. Теж і заберемо. Не залишатись таку красуню. Дома пригодиться. Знову підманув мене. Коли здалеку йдеш, виглядає ніби білий. Приходиш ближче, а то такий сіро-рожевий муримух. Ну нічого. Раз є муримухи, значить мали би бути вже і білі. Йдемо шукати далі. Джері, як звичайно, десь за білками бігає. А я тут грибниця. Лісові грибочки ростуть. І я думаю, піду подивлюся. Однак грибочків білих немає. Але є отакі дрібонькі чесночники. Вони дуже дрібнесенькі. Такий мають виражений запах зрізаної зубчика чеснику. Такі цікаві грибочки, вони відносяться теж до їстівних, до речі. Можна використовувати навіть як приправу. Що ж, ми їх не беремо, йдемо далі. І чергова, друзі, знахідка. Ось такі сироїжки. Так, друзі, це сироїжки, валуй. Умовно їстівні риби. Ну, я їх брати не буду, але покажу вам так. Вона от така слизька зараз, зранку роса. Ось такі вони ростуть, молоденькі. От такі, до речі, було би їх багато зараз, а в принципі зараз їх можна знайти багато. Їх відварити хвилин 20-25, і потім можна або соленими, або смаженими після того, як відварити. А хто навіть маринує, але в більшості солять. І солені грибочки такі досить непогані. Ну що ж, не білий. Такі ми не беремо, то умовно їстівні гриби. От Джері бігає. А от такі сироїжки. Такі сироїжки, якщо чисті, можна забирати. Це їстівні гриби. Чистий. Ногу відламую, тому що в нозі зазвичай у сироїжках хробаки. А якщо є підозра, що нога хробачлива, то ногу відламую зразу. Якщо шапочка чиста, шапочка цінніша, її забираємо. І шукаємо далі. І от нарешті цікавіша знахідка. Зайшовши в такий от лісок, що ж червоніє. А тут у траві ховається от такий файний, молоденький трепетівець. Так, друзі, у нас називаються такі гриби трепетівцями. Так, підосичник, чи може у кого яка назва, козарик. А в моїй місцевості ці гриби називаємо трепетівцями. Чому трепетівцями? Тому що дерево, під яким він росте зазвичай, мікозу, утворюється із трапетою. Осину у Закарпатті, у деяких регіонах, у моєму в тому числі, називають трапетою. Відповідно, гриб, який росте не підосиновик, це підосичник, а трепетівець. Така цікава, друзі, назва. Ну, такий у нас фактично діалект. Його, думаю, забираємо. Він, не думаю, що сильно вражений буде хробаками. Хоча давайте перевіримо. Я взяв з собою ножика для таких випадків. Ну, трошки так ноги. Нога чистенька. Відповідно, думаю, що і шапинка буде чиста. Забираємо. Все ж таки похолодало, і після дощику гриби мають піти чистіші. Що ж, шукаємо далі. Таких би ще знайти. Це хороші, смачненькі гриби.
І вже знову там, бачу, зазирає. Там є. Пробираємося до нього. Так, як нам до нього дойти. Так, потихоньку будемо. О, який красень. Який той красень. От. О. Ну це вже старенький. Іменофор посірів. Багато чорних цяточок. І бачите, який він хробачливий. Такого, звичайно, не беремо. Однак там іще, бачу, зазирає молоденький. Давайте йдемо від ньому. Так, потихоньку. О, такий молодесенький. Класний гриб. Супер. О, я там іще одного бачу. Ви бачите? Добре, вмикаємо цього. Вимикаємо. Так. І йдемо за цим. Красеним молоденьким. От бачите, після дощику, які молодесенькі появляються грибочки. Краса, друзі. От це краса. Що ж, ніби більше поки не бачу. Якщо буде, вімкнемо камеру і покажемо вам знову. А все ж таки є. Зразу я його не помітив. Він так отак сховався від нас. Ну, вже побачив. Теж молоденький, файний. Клас. Отакі пупці дуже люблю збирати. Йдемо далі. А цього красення помітив здалеку. І так потихоньку рухаюся дньому. І радію, що біля нього ще росте сироїшка. А там, бачите, ще одна є. Трошки вище. І тут збоку ще є сироїшка. От там. Ну що ж. Але я так задивився на них, що навіть не помітив більшої, ліпшої краси. Підняв трохи голову. А тут, друзі, отаке. Отак вони ростуть, бачите? Краса. Краса. Вимикаємо. Ну що ж, почнемо з цієї сироїшки. До тих зараз повернуся. Другим вимикаємо підосичника. Буду надіятися, що він чистий. Шапочка показує, що ніби в доброму стані. Ага. Тут знову бачу ще одну сироїшку. Так. Вимикаємо і цю молоденьку. Ту стареньку не будемо брати. Вона вже трошки застара. Рухаємося далі. І тут такі красені. Один, другий і там третій зазирає. Краса. Ну цей дуже файний. Молоденький. О, на цьому ногу приламали, от бачите, є хробаки. Ну перевіримо його. Все ж таки хробаки працюють. Так, цікаво, в якому стані цей. Теж перевіримо. Буду надіятися, що він у доброму стані. Ну що ж, це вже радує. Це вже, друзі, радує. Перевіримо, котрі частинки заберемо, якщо будуть хробачливі. Ну, з хробачливих, звичайно, не будемо брати. Йдемо далі. Ну що ж, риби виявилися всі чистенькі, крім хіба одного. Один, бачите, в якому стані. От як його хребаки знищили, то зразу було видно. Ну, 100% грибів не буває, щоб були всі чисті абсолютно. Десь якийсь відсоток знаходиться і хробачливих. Так, рухаємось далі. От. Ось ця грибниця тривалий час уже чомусь відпочиває. Здивувало мене, що на ній нема нічого. Цікаво. Зазвичай я тут, коли як піде дощик, завжди знаходжу якісь молоденькі грибочки. А зараз щось нічого не бачимо. От такі якісь є. Ну, це сироїшка? Ні, це хрящ-молочник. А ні, є поруч щось.
Є молоденький білий гриб, але він, бачите, в такому стані. Це все, що від нього залишилося. Щось йому помішало вирости. Може і були гриби, може хтось мене випередив. Хто знає. Ось тут ще один хрящ молочник. Грибів більше ніби не бачимо. Ну, я передивлюся ще добре, якщо щось буде цікаве, то знайдемо і покажемо вам. Поки не бачу. Ну що ж, друзі, передивився я. Білого більше не бачимо. Поки що не бачу. Перший, що знайшли, той в якомусь такому стані, аж зігнив. Чи хтось був, складно сказати, тому що от поруч росте отакий вже великий підосичник. Він вже зрілий, він вже фактично, із нього вже користі нам ніякої не буде. Ми його залишимо. Ну, може і попередні грибники, якщо тут і були, побачили такого велетня і його не чіпали. Ми також його не чіпаємо. Будемо рухатись далі. Ще, друзі, хотів сказати, оті звуки, то не звуки бензопил, то не ліс рубають. А то зараз сезон сінокосів. Люди скошують траву, дехто вже в другий раз скошує. Другу траву скошують, у нас друга трава називається отава. Косять отаву. Ми рухаємось далі. От піддубовик. Гриб з'їв гриба. Піддубовики хворіють на таку. Проблемка в них є. З часом вони покриваються такою плісінню. І стає майже незрозуміло, що за гриб був. Інколи думаєш, може то білий отак зруйнувався. Отут ще один такий є. Ні, друзі, білі отак не хворіють. Зазвичай отак хворіють тільки піддубовики. Отак він вкривається плісенью, далі не росте. Що ж, цікаво, де білі. Давненько ми обходимо вже досить тривалий час і білого ще жодного не знайшли. Йдемо шукати. Кажуть, сироїжок отруйними не буває. Але от такі сироїжки, не знаю навіть, як вони називаються, із такою червоною ногою вони, бачите, у нас чомусь, ну не знаю, змалку мене вчили, що такі не треба збирати, що вони ніби отруйні. Ну я підозрюю, що вони, може, не отруйні, вони, може, просто неїстівні, або умовно їстівні. Досвід попередніх поколінь сформувався на практиці. Очевидно, були якісь випадки, що після вживання, напевно, таких сироїжок були якісь проблеми із, може, здоров'ям людей. І прийнято в нас їх не збирати. Такий колір шапинки. Вони великі ростуть, такі. Однак, такі ми не беремо. Довіряємо досвіду попереднім поколінь. Шукаємо місцівні гриби, які знаємо точно, що можна вживати в їжу. Таких сироїжок повно в лісі. Зустрічаються у нас буквально майже на кожному кроці. От бачите, такі. Ну але, оскільки дідусь, бабуся, батько не збирають їх. От бачите, як вони ростуть, тут під хвоєю сховалися. Ні дідусь, ніхто не вчили мене ці сироїжки збирати. Ну і я вам скажу, що так і є. Я їх не беру. Старенькі навіть такі вже зустрічаються. От бачите. І ніхто їх фактично у селі не збирає. Якось так. Що ж, йдемо далі. Шкода, що білих поки що нам не попалося. Там теж така сироїжка.
І Джері десь побіг. О, є ще знахідка. Оце вже добрий гриб. Підосиновик, трепетівець. Такий красень. Джері. От і Джері прибіг. Ну, він далеко не бігає від нас. Захекався. Ну що, Джері, йдемо далі шукати. Трошки вже знайшли. Ну, він знає, куди ми будемо йти. Уже маршрути добре вивчив. Знає, що ми будемо підніматися далі вверх. Ну, Джері побіг уверх. Але я іще знаю, що тут ростуть підосичники. Все ж таки позазираю, що тут у нас є. Так, там бачимо, але то вже старенький. Цікаво. Тут іще бачимо одного. Такого старенького. Ну, стареньких навіть чіпати не бачу сенсу. О! А отут є файний красень. Молоденький. Цього беремо. От бачите, треба дивитися обіч дороги. І знизу він аж темна шапочка така. Тут ще щось є, але це старенький. Це старенький теж. От бачите, який красень виріс. Ще так збоку О, бачимо, ще там є. Тут ще один. Файний молодий. Добре, що вони такі яскраві, шапочки на них складно не помітити. Так, ще трошки позазираю. Може там іще щось є. Ніби не бачимо більше. Ні, більше нема. Що ж, повертаємося до корзин. Ну, це красені. Ну, цей не знаю, цей може і хробачливий, але цей точно файний. Один точно файний. Перевіримо, йдемо далі. От перейшли ми трошки далі. Джері там бігає. Міркуємо піднятися так, тою звореною, так нас називають, ніби вздовж струмка, і піднятися на отот пагорб. Подивимося, що там, яка ситуація із грибами на тому пагорбі. А зараз у нас є тут уже знахідка. Отакий красень зазирає. Перевіримо і його. Нога на ньому потужна. О, хрубонит. І чистенька, друзі. І шапочка ніби чиста. Я думаю, я його заберу. Дуже файний трепетівець, підосичник. Краса. Забираємо. І рухаємось далі. На схили полонина. Але краса довкола, друзі, неймовірна. Погода сьогодні трошки вітряна. Хмаринки такі легкі в небі. І не жарко, і не холодно, так. Близько 22 градусів. 21 десь так. Краса. І отак у траві, серед дерев, ростуть отаке зоріїшка. Файна. Нога, як бачите, хробачлива. Шапка чиста. Шапочку заберемо. Йдемо далі шукати. Це пасовище, друзі. Тут пасуть корови, бачите, сліди лишають за собою, заодно удобрюють землю. Тут восени багато підпеньків. Ну, зараз ще на підпеньки рано, але хто знає, після дощику можуть, навіть так як похолодало, вже скоро могли б появлятися і опеньки.
інколи наприкінці серпня вже є. Ще поки зараз не бачимо. І саме цікавіше, друзі, я чомусь цього року іще не зустрічав жодного гриба-парасолька. Торік у цей час дуже багато вже було грибів-парасольок. А зараз жодної поки ще нема. Знову сироїшку бачимо. Перевіримо її. О, тут нога чиста навіть. Забираємо. Йдемо далі. Брусниці вже дозріли, стиглі. Цього року вони досить скоро дозріли. Досить смачні. Зазирнувши під смереки, у тіні тут ростуть отакі молоденькі сироїшки. Бачите, тут одна і тут зазирає друга. Ну, ця хоч і менша, але здається хробачлива. Так, ця хробачлива. Цю залишимо. Ця може ні. Шапочка чиста. Забираємо. О, тут іще декілька красунь. Десь хтось уже йшов сюди, може, не знаю, якась тваринка або хтось із грибників. Бачите, і знову ще є. О! І тут знову ще зазирають. Ну, цих старіших не будемо брати, а оту молоденьку подивимось. І тут ще бачимо. Файні, молоденькі. Почистимо. І котрі чисті заберемо. Рухаємось далі. А от ми підійшли, друзі, і до джерельця. Зазвичай у горах отаких струмочків джерелець багато, де можна напитися водички. Такий патик, тут стояв стаканчик, однак десь він уже дівся. Ну що ж, нічого. Що ж, трошки підсвіжилися холодною джерельною водичкою карпатського джерела. Йдемо далі. О, після спеки навіть шипшина вже починає дозрівати. Ми з Джері захекалися, піднялися вже майже на вершину того пагорба, де міркуємо пошукати грибочки. Ну що ж, поки що ще до грибниць нам трошки йти. Ну, вже отут починаються. Може удасться і нам поталанить, і знайдемо білих грибочків. Поки що сьогодні не знайшли білих. Тільки підосичники, сироїшки, трошки лисичок.
Білого поки що нам не поталанило сьогодні знайти. Але ще маємо надію. Тут обіж дороги можуть рости. Зазираємо, дивимось. Щось буде, покажемо. Дорога сюди піднімається. Я пішов трошки у бік, думаю, позазираю трошки не тільки попри саму дорогу. І отут бачимо, є такий красень. Не білий, але все ж ніби непоганий. Ну, давайте перевіримо. Зразу подивимося на шапинку, тому що шапинка на підосичниках найбільше хробачлива. Трошки є. Трошки є хробаків. Ну що ж, я думаю, що його ми брати зараз вже поки не будемо. Залишимо. Хай може білочка з'їсть, або якась інша тваринка лісова. А ми підемо шукати далі. Маю надію, що назбираємо трошки у кращому стані грибочків. Сьогодні хробачливих стараюся зовсім не брати. Ну, але то покаже кінцево почистимо грибочку вдома, і там ще якийсь відсоток може бути і хробачливих. Ну, побачимо. Поки що шукаємо. Ось такі старенькі підберезовика. Хоча тут ростуть і білі. Однак чомусь зараз ще нічого не бачимо. Цікаво. Що ж, йдемо далі. Красивий звідси відкривається краєвид. Та, друзі, Карпати заворожують. Краса неймовірна. Я не думаю, що камера передає цю всю красу. Ну, але от така природа. Тільки в Карпатах. Все обійшовши, друзі. От такі в мене тут є ключова грибниця. Я аж розчарувався вже був. Думаю, все. Даремно я сюди йшов. Однак, друзі, все ж таки ні. Я вже міркував, хтось був перед мене і позбирав грибочки. Але ні. Бачите, друзі, який красень тут зазирає. У яфінникові, серед ягід, лісовий білий гриб. Правда, він уже в такому стані. Але це означає тільки одне. Лісові гриби дійсно є і на схилах полонини. І грибники їх тут не знайшли. Значить, маємо надію ще пошукати. Може ще десь є. І добрі білі гриби, хто знає. А то сьогодні це вже другий білий гриб і от в такому стані. Якось не дуже це радує. Рухаємось далі. Трошки ожини підкріпимося. Файна спіла ожина. Тут ще кисла. Ще не дуже смачна. Трошки як тінь. І вона ще не дуже дозріла. Нічого. Ну що ж, друзі, йдемо так посеред дерев. Придивляємося, де ж білі грибочки. Вони тут люблять рости. Також тут люблять рости підосичники. Але нічого поки не бачимо. Може їх хтось позбирав. Друзі, от є краса. От бачите, вони так від нас тут сховалися. Молоденькі. І нас тут чекають. О, тут поруч іще
Красені два, бачу, зазирають. Краса. Ну, якщо є підосичники, друзі, мають бути білі. Вони зазвичай одночасно ростуть. Ну, от бачите, які гарні. А ці красені, та то взагалі неймовірна краса. Вимикаємо. Ну, це чистенькі. Це по грибах видно. Тут у лісі прохолодно. Грибочки чистенькі. Йдемо за цими двома. Тут ще молодесенький зазирає. Ну його ми не чіпаємо. Забираємо цих більших. О. Ну це гарні. Трошки тут білка погризла його. Він зразу темніє. На місці зрізу, якщо ми його будемо різати, так само він потемніє. Що ж, це вже радує. Йдемо далі. Джеред нам прибіг. Це для нього нова територія. Йому то все цікаво. Ми цього року ще сюди, у цій місцевості, навіть не були. Це наша перша така прогулянка у ці краї. Ну, гриби чистонькі. Але яка шапинка гарна. Ставимо в корзинку. Що ж, Джері, йдемо далі шукати. У лісі приємно, в тіні. Приємна така, вологий ліс, прохолодно. Але нас чекають ще білі гриби. Надіюся. Ось таких красунь також заберемо. Бачите. Така лисичка. Поруч ще бачу двох. Але цей вид лисичок. Лисички теж ще різних сортів, різних видів. Бачите, на шапинці вона така, як трошки як луската. Колись у дитинстві я читав якусь літературу, не пам'ятаю, що то була за книжка. Десь вона ще має зберігатися, але щось вже її давно не бачу. І цей вид лисичок був вказаний як неїстівні чомусь. Але лисички гарні, саме ці лускаті. От не пам'ятаю, що то була за книжка, то що десь радянського було випуску. Лисички гарні. Забираємо. Я знаю, що лисички точно всі їстівні. Неїстівних я не знаю. Якщо знизу є пластинка, значить лисичка їстівна. Ще один червоніє. Файний, молоденький. Все, заберемо. Ну і грибники по лісові шелестять. Пробираюся крізь такі хащі і аж зрадів. Думаю, вони вже білі. Ні. Підосичники, трепетівці. Молоденькі, файні. Пупчика такі. Соковиті. Краса. Мали би ще десь сюди бути. Пошукаємо. От іще один красень молоденький. Ніби непоганий. Там бачу, пупчик зазирає ще один. Що ж, цього залишимо. Йдемо за пупцем там. Як до нього пробратися. Якось так поміж дерева. Так. Де він?
От він де. Ще дуже молоденький. Але такі молодесенькі, дуже смачні. Краса. Звичайно, забираємо. Зазираю ще так довкола. Може десь іще є. Ну ніби не бачимо. Що ж, шукаємо іще. Джері присів, невже гриб є. Сироїшку тільки бачимо. І то вже старенька. А ні, чиста. Заберемо. Чисту заберемо. А ця поруч яка так само чиста. Друзі, як сніг чиста. Ну, Джері знає, деякі гриби толкові можна брати. Джері. А він десь там. О, пішов. Тут бачимо, але стареньких. Біля них щось ніби молоденьке є, але то сироїшка. Здається. Таких не беремо. Грибники ходять. Ну, вони одні, може й тому не везе знайти багато грибів. А от тут такі прямо біля дороги красені. Бачите, які красені. 3 одразу. Йдемо далі. Всіх забираємо, йдемо далі. Джері став на дорозі. І я так подивився більш уважно, думаю, подивлюся. А там іще зазирає. Може ще десь є? Отакий красень, ще один. Червоноголовий трепетівець. Підосичник. Значить 4. Більше ніби не бачимо. Ні. Більше нема. Ну нехай 4, то теж добре. Грибники всі шастають лісом, а я вирішив прийтися вздовж дороги. І не даремно, друзі. Прямо біля дороги. От такі зустрічаємо. Зазирають красені. Та ви що? Краса. От чому в лісі грибів нема. Всі по лісу шастають. А попри дорогу гриби ростуть. От таке буває. Джері спокійним кроком йде, присідає, від мене вичікує. Знає, що я буду обіж дороги десь по грибницях дивити, зазирати. Спокійний такий пес, привик зі мною по лісу виходити. От тут є такий ще один червоноголовий красень. О. Ну, це може і хреблачливий. Шапка дуже гарна, а от іменно флор потемнів місцями. Може і хробачливий. Так і є. Цього залишимо. Шкода. Ну, нехай. Тваринка знайде якась. Білочка може. Або їжак. Хоча за їжаків цікава тема. З дитинства вчили, що їжаки їдять гриби. А однак трошки підрісши, я зрозумів, що їжаки хижі тварини. Їжаки їдять мишей, а не гриби. Хоча на картинках гриби і яблука на спинці носять. У мультфільмах тільки. О, ще грибники. Лисички красуні. Лисичку забираємо. Ну, це файні. Краса. Беремо.
Вітер піднімається трохи. Ну от, друзі, нарешті є білий. Так, він росте собі тут. Ставимо корзинку. І от такий красень той зазирає. Будемо його омикати. А його нога закручена. Глибоко. Ого. Ого. Як його там корінь тримає. Міцно. О. Є. Ось такий, друзі, красень. Краса? Краса. Файний грибочок. Ну що ж, забираємо. І йдемо далі. Хоч один. І вже не даремно. Ішли в ліс. А то були попередні два. І всі хробачливі. А це видно, цей в гарному стані. Це нога тверда. Краса. Ще перед двір'ю, може десь є. Може братик його десь тут росте. Хто знає. Подивимось. Починає рости ромарія. Бачите, молоденький. А тут старенька сироїшка. А там що ми бачимо? Я думав, польський гриб. Але то піддубовик. Сироїшка. Здається, пантерний мухомор. І декілька піддубовиків. Але гарно вони ростуть. Мушу показати, хоч їх і не беру. Краса. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати нашу сьогоднішню прогулянку. Знайшли ми таку корзину грибів. В основному знайшли сьогодні підосичників молоденьких, назбирали, без хробаків, чистеньких, перевіряв, дивився майже кожного. Повертаємося вже додому, можливо, попри дорогу ще щось і знайдемо, то вже як повезе. Всім дякую за перегляд, бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою. Друзі, до наступних зустрічей. Гриби починають рости, дощик промочив землю і щоразу грибів буде ставати все більше і більше. Так що ставте вподобайку, кому сподобалося відео, підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. І до зустрічі!